у Хусті, поблизу краєзнавчого музею та міської картинної галереї впорядковий сквер. Підрядники розпочали роботи відносно недавно, однак обіцяють завершити до Дня міста. Свій день народження місто Нарцисове відзначатиме у другу неділю травня. Сквер уже давно чекав на оновлення. Зелену зону вирішили впорядкувати цього року, а обійдеться таке перетворення місту у кілька сотень тисяч гривень. Ми плануємо і за рахунок Словацького трошки по співпраці отримати грошей від них, але загалом по бюджету місту це буде невелика сума, це десь порядка до 500-600 тисяч гривень. В цілому з освітленням, із знаками, з усім вкладаємося у це. І трошки спішимо зараз, щоб до 13 травня ці роботи виконати. Раніше на цьому місці були трава і дерева. Проектом передбачені також зелені насадження та квіти, а також лавиці, бруковані доріжки, світильники. Посередині оновленого майданчику планують встановити і унікальний вказівник. Маємо міста-побратими, а на сьогоднішній день ми маємо їх 10. І біля нашого музею ми вирішили започаткувати нову форму. Там буде зроблено дуже гарний такий невеличкий вказівник, де на кожному вказівнику буде виписана відстань від міста Хуста, скажімо, до Сніни, чи до Ньїредьгаза в Угорщині, чи до румунського міста, де ми маємо побратимі. І ми би хотіли це на день святкування міста Хуста святково з мерами перерізати стрічку і відкрити цей новий оновлений скверик. Наразі підрядники активно проводять підготовчі роботи. Також я хочу сказати, що рядишком ми повністю поновлюємо, там у нас була стела визначні міста Хуста. Зараз ми їх всі зняли, приводимо в порядку, проведена відповідна робота і самі кращі місця міста нашого, включаючи долину Нарцисів, руїни Хустського замку, центр, парк відпочинку і ряд інших, які будуть для наших туристів, гостей викладені, намальовані. Це маленька частинка у місті Хусті, яка давно вже потребувала змін на кращу сторону. Вже незабаром сквер оновлять, тож у хустян і гостей міста на одне місце відпочинку стане більше.